Помилуватися на портрет Сашка Храпаченка прийшли бабуся, кохана дівчина та троюрідна сестра. Пригадують, яким Сашко був у дитинстві веселим та кумедним, та як переймався подіями в Україні у січні минулого року. Коли Сашка не стало, минув понад рік, а до друзів уві сні приходить весь час. Сашині друзі, вони розповідали, як Саша снився останній раз, що він подзвонив своєму другу і каже, та не переживай, я на небі. Якби. А він каже, ти подзвони своїй бабусі і скажи їй, бо вона переживає за тебе. А він каже, може, і подзвоню. Для родини Храпаченків такі сни не містика, бо Сашко постійно живе у їх серці та думках. Як і тато маленької Ашхен Рутюнян. Дитячі віршики для нього. Це моргоч, мав буде гратися, він хоч закотив окуток, ниток маминих клубок. Молодець. Так у спогадах минає час, і от хвилюючий момент перед присутніми постають портрети трьох героїв Небесної Сотні – Олександра Храпаченка, Георгія Рутюняна та Валерія Панасюка. Юрій Мартинчук, котрий виготовив портрети героїв, каже, що відчував особливу відповідальність. Коли засипаєш дерево, дерево як получиться, щоб було видно, що це дерево. Там гілки, а от портрет вже має бути відповідна схожість. Тому що дуже багато замовників вимагають цілковитої схожості. Але це все-таки не фарба, не олійна фарба, не гуаш. Це є крихта, це є камінь. Все-таки виходить. Різні характери, різні за віком. Усіх урівняла одна й та ж дата смерті – 20 лютого 2014 року. Нам потрібно сьогодні не тільки боротися і продовжувати їхню справу, нам потрібно пам'ятати про них. В пам'яті людській герої не вмирають. Увіковічнити пам'ять героїв хоче і Ольга Дятлик. Разом із скульптором з Одеси вони розробили проект майбутнього меморіалу героїв Небесної Сотні. Це буде хлопець, який склонився на одне коліно на бруківці. Справа лежить прапор і зліва щит. І він тримає в руках птаха, звісно, в цій касті з Майдану. Це все з білого мармуру, півтора зросту людини. І є така ідея, щоб зробити з обличчя кожного героя і три цих герої так один до одного спиною. Все-таки зробити такий меморіал героям Небесної Сотні, щоб люди пам'ятали ціну демократії. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».